Липсі з самого ранку на поготові. Чергують правоохоронці, на вулицях прибрано. Щасливий натовп вздовж узбіччя чекає на гаранта. Ми раді зустрітити президента так, як полагається. Прийшли подивитися, ми за нього голосували. Нравиться він нам. Хороша. Дай Бог йому здоров'я. Ми дуже благодарні своєму президенту. Тому що у нас є підтримка якась. Ми чуємо за собою спину, що хтось стоїть за нас, і нас в біді ніхто не залишить. Те, що на Януковича очікують саме тут, зрозуміло стає ще на під'їзді до Липців. Ями і вибоїни на дорозі на швидкоруч залатані. Всі павільйони зупинок старанно пофарбовані в зелений колір. Навіть дорожні знаки замінили на нові. Ховати від очей президента все некрасиве. Місцеві очільники взялися із завзяттям. Наприклад, цей непрезентабельний будинок завісили непрозорою чорною плівкою. Щоб вітер випадково не підняв целофан під час руху кортежу, знизу придавили цеглинами. І аби вже напевно захистити такий витвір від зацікавлених, обнесли колючим дротом. А от новенький вказівник перед в'їздом до Липців. Такий самий сповіщує про в'їзд до села Жовтневе. Через дорогу в кошерях лежить той, що був до візиту гаранта. Заіржавілу табличку у поспіху навіть не демонтували, просто зігнули до землі. З вікна автомобіля непомітно. Неестетичного виду кошерів вздовж узбіччя також позрізали. На огорожі обох мостів на шляху до селища свіжа фарба. Навіть розмітку для президента намалювали заново, поруч з блідими залишками попередньої смуги. Місцеві мешканці запевняють, такого ідеального порядку тут ще не було. Готували все нормально, дорогу все зробили, молодці. Була чуть-чуть, звісно, плохувата, зараз чуть краще. Не набагато, але краще. Треба желати, щоб ще краще було все. Щоб кожен рік приїжджав, тоді було б все добре. Та вся підготовка виявилася марною. Президент цієї краси так і не побачив. Лікарню в Липцях, яку почали будувати ще у 88-му, замість Януковича відкривати приїхав губернатор. В зв'язку з тим, що по погодним условиям не змог приземлитися самоліт з главою государства, цей візит в Харківську область робочий состоїться в другій періоди. Трохи далі від місця запланованої з Януковичем зустрічі люди в Липцях зайняті власними справами. До лікарні подивитися на президента не ходили, та зізнаються, якби була нагода, мають що сказати гарантові. Коли нам життя трошки получає, щоб ми жили в достатку, щоб ми не були нищими. І пожелати йому здоров'я на будущее. Посмотреть хотіли люди. Рассказать ему, показать, где фонари горят, где не горят, почему только там проведены фонари. Ну такое, на улицах нету нигде. Ну, чтобы пенсию подбавили, а то у меня пенсия всего 800 рублей. Щоб добавили. Та більшість мешканців щиро висловлювати свої думки на камеру побоюються. Поза кадром же кажуть, було б добре, аби порядок підтримувався завжди і дороги ремонтували тоді, коли вони цього потребують, а не латали поспіхом в авральному режимі, поспішаючи встигнути до приїзду високих осіб. Світлана Сірик, Дмитро Семенов, агентство телевізійні новини.